взяли на себе зобов'язання забезпечити всі родини загиблих земельними ділянками. Ми свої обіцянки виконуємо. На минулій сесії була виділена одна земельна ділянка родині Іщенко. І от на цій сесії, яка була вчора, було ще додатково виділено 14 земельних ділянок, які отримали родини загиблих учасників АТО. Значить, із 14 земельних ділянок, значить, 11 це знаходиться по вулиці Ворошилова на Олександрівці, і 3 за бажанням тих людей, яким вона виділялась, вони погодилися про те, що, ну, очевидно, їм зручніше було, щоб ці земельні ділянки, щоб земельні ділянки були виділені по вулиці Танкістів. Тому ми погодилися з такою пропозицією, і ці 3 земельні ділянки, які передбачалися по вулиці Ворошилова, їх перенесли на і виділили по вулиці Танкістів. Одне тільки було знято із розгляду, це по загиблому близнюку, тому що там було 2 заяви від батька і від матері. Тому було прийнято рішення, і комісія рекомендувала зняти з розгляду і задовольнити тільки одну заяву, одне клопотання від матері близнюка Саші загиблого, і цю земельну ділянку вчора виділили їй. Але також ми ж працюємо над тим, щоб на послідуючій сесії теж були виділені, вже розробляються земельні ділянки. Я думаю, що вони на слідуючій сесії будуть підготовлені, і ми найближчим часом всі родини загиблих забезпечимо земельні ділянки. На сьогоднішній день в Чернігові загиблих 31 особа. Тому, звичайно, якщо видали 15, то ще залишилось 16 осіб, які будуть мати право претендувати на те, щоб отримати земельну ділянку для житлового будівництва. Потім будемо вирішувати питання про забезпечення земельними ділянками учасників АТО, які отримали посвідчення учасників бойових дій. Земельні ділянки виділяються розміром 10 соток кожна. Значить, після проведення цих збору цієї документації буде вирішено питання про те, щоб ці всі земельні ділянки були приватної власності тих людей, кому вони виділялись. Але поставлена вимога депутата міської ради, і це було записано в рішенні міської ради, про те, що власники земельних ділянок не мають права протягом 5 років їх продавати. Це єдине обмеження, яке на сьогоднішній день встановлено для тих земельних ділянок, які видані родинам загиблих учасників АТО.